Євген, позивний іспанець. Друже, в якому підрозділі? В якому підрозділі ти воюєш в Сєвєродонецьку? 205-та ТРУ. Печерське, Київське. Печерське ТРУ. Місто Києва. За назвою мажорна назва, а насправді це реальна піхота, яка зараз робить важку роботу в самому пеклі боїв за Сєвєродонецьк. Друже, скажи, будь ласка, твоя військова спеціальність, чим ти займаєшся на війні? Я мінометчик, командир мінометного розрахунку. А ти раніше воював взагалі колись? Мав відношення до військової справи? Не воював раніше. Маю тільки досвід, це 4 місяці війни. Але, так сказати, з армією був зв'язаний. В минулому житті я був начальником пожежної частини міста Києва. Тому це та сама служба, але без автомата. Начальник пожежної служби міста Києва. Зараз... Частини. Пожежної частини міста Києва наразі... До речі, бачу тебе свободи. Да, це тобі друзі подарували? Да, це мені вже мої побратими військові подарували. Тобто ти був мирною людиною насправді до війни. В тебе професія була пожежник. Ну, це воєнізована охорона, але все ж таки це не війна, не армія. Тобто. І розкажи, з чого в тебе почалась війна? Як ти став воїном? Почалося все з 24-го числа, коли до нас в Київ прилетіло декілька російських ракет. Майже в цей самий день я відправив свою родину до батьків, і через декілька годин я поїхав у військомат Бориспільський, в якому мене там декілька днів, у нас була дуже велика черга, дуже багато бажаючих було вступити в ряди. Ми не попадали, і 27-го числа ми вже приїхали на Богуна ліцей уже в качестві підрозділу ТРО. І далі з цього вже почалася моя служба в Збройних силах України. Да, ну, які в тебе найбільше враження, емоції від війни? Що тебе найбільше вражає тут? Вражає мене все. Відчуття таке, що день не закінчується. Йде один день, декілька годин ти поспав і все. І в тебе знову бойові задачі, знову щось тобі потрібно вирішувати. Враження, я б сказав би, не дуже приємні, тому що військовослужбовці, які рахуються військовослужбовцями по своїй спеціальності, вони з нас сміються, з добровольців, бо ми приїхали на військових, не на військових, а на легкових автомобілях, які без броні, без пушок, взагалі без нічого. Тут тільки працює важка броня, козаки, варти, БТРи, а ми приїхали голі й босі. Ну, це мене трошки так і вражає. Коли наші командири знали, куди вони нас відправляють, на що вони вас відправляють, ну, могли б дати, звісно, трошки більше, чим дали насправді. Ну, але ти продовжуєш знаходитись, виконувати кожне щодня бойові завдання в центрі Сєвєродонецька. І твій підрозділ тримає позиції прямо всередині наших бойових порядків. Тому... Все ж таки, присутність духу у ТРО Печерської, тобто, ну, вона достатньо потужна, да, я так розумію? Так, да, наші хлопці дуже сильно заряджені, вони молодці, велика їм подяка. Ми тут стали ще одною сім'єю. Якщо ти не мав собі там брата чи сестру, ти обов'язково її тут отримаєш. Але, все має своє але. Все одно... Не вистачає цього досвіду практичного. Практичного досвіду не вистачає. Хотілося, щоб там в тилу таким людям, як ми, давали набагато більше практичної частини. Не теоретичної, а практичної. Більше стріляти, більше наводитися, більше практики, одними словами. А все інше це вже буде там потім.
Тому маємо те, що маємо. Що дає тобі мотивація на війні? Головна моя мотивація – це те, щоб ми відкинули наших ворогів на рубежі передні 14-му року. Це я маю на увазі, що ми маємо завоювати обов'язково, щоб з нами рахувався весь світ Донецьку, Луганську і Крим. По-другому в нас ніяк. Мотивацію мені також дає те, що вони на нас наступають. Я прав на всі свої 100%, тому що я воюю за своє, за своїх рідних, за своїх близьких, за свою родину, за свою батьківщину і за свою землю. Вони тут незвані гості. Тому це сама головна моя мотивація. Більше нам нічого не потрібно. Дякую тобі, друже. Слава Україні! Героям слава! І слава Печерському ТРО! Смерть ворогам!